Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Март». Це програма «Діалог». Мене звати Катерина Сільман, і сьогодні ми говоримо з миколаївським міським головою Олександром Сєнкевичем. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Нашу розмову пропоную розпочати із ситуації, що склалася навколо школи номер 3. Для її ремонту довелося змінити або підрядника, або проєктанта. Уточніть, будь ласка, і чи означає це, що якась частина коштів була втрачена, і тепер для ремонту будівлі потрібно більше грошей? По-перше, я хотів би сказати, що насправді ситуація, вона, скажімо так, ненормальна, але вона дуже звичайна для міста Миколаєва і взагалі для багатьох міст України. Пов'язана вона з тим, що за час, який був до децентралізації і за відсутності коштів на місцях, фактично міста виживали і не мали грошей на те, щоб проводити ремонти капітальні чи будь-які інші в школах, соціальних закладах, закладах культури і так далі. Тому наші підрядники, насправді, які працюють в місті Миколаєві і взагалі по Україні, розучилися працювати з бюджетними коштами. По-перше, у нас потрібно згадати, що у нас за останні 3 роки дуже часто змінювалося законодавство. Законодавство, в тому числі і будівельне. Це означає, що змінюються будівельні норми і вимоги до будівництва. До прикладу, сьогодні не можна проводити капітальні ремонти і реконструкції в будівлях, яких перекриття є незалізобетонним. Я маю на увазі, у нас 7 школ, в яких є дерев'яні балки, які мають несучі конструкції з дерева зроблені, і ми не можемо їх реконструювати і робити, тому маємо право лише робити поточний ремонт. Що стосується школи номер 3. Для неї було запроєктовано термомодернізація з заміною вікон, утепленням фасадів, утепленням того, що йде нульовий цикл, тобто те, що йде під землею фундаментів, і з тим, щоб зробити нову відмостку, а також новий дах. Після того, як компанія, яка почала там працювати на цьому об'єкті, перше, з чим стикнулася, з тим, що батьки з цієї школи сказали про те, що якось нам не зрозуміло, чому вікна пластикові міняються на пластикові. Це був скандал десь, мабуть, на початку минулого року. І це питання, звичайно, всіх обурило, чому в одних школах не міняється нічого, а в інших міняються вікна на вікна. Насправді, це стосується якраз тих норм і тих вікон, які потрібно ставити в навчальних закладах. З іншого боку, було питання про те, чому ми займаємося фасадами, нас, значить, тепло, а не займаємося капітальними ремонтами приміщень школи. Більш того, хочу нагадати, коли в 2016 році я став міським головою, то я сказав про те, що потрібно привести до ладу, в першу чергу, у всіх школах санітарні вузли, тобто туалети. Аби діти не ставали на ці, вибачте, подіуми, на яких там по 3-4 дірки без кабінок і без нічого, і не отримували ті ж травми психологічного характеру. Тому питання було, навіщо ми робимо там утеплення цієї школи, або руйнування тієї відмостки, яка в нас існує, або ремонт криші, яка сьогодні не тече, проте не робимо це. Насправді я пішов на зустріч, ми змінили трошки документацію у напрямку того, щоб відремонтувати туалети, бо їх і так не вистачає, а якість цих туалетів була дуже погана. Сьогодні ці туалети майже готові до експлуатації, там не вистачає стелі. Коли проєктувальник, перший, який проєктував цей ремонт, робив цю роботу, він зробив її без, скажімо так, побажань директора школи і батьківського комітету. Сьогодні, після того, як почалася вся ця дискусія стосовно його проєкту, він відмовився від свого авторського нагляду і передав проєкт іншому проєктувальнику, який буде зробити коригування, в тому числі і в розрізі зміни його в напрямку ремонту внутрішніх приміщень цієї школи. Кошторис проєкту зміниться? Були вже витрачені якісь кошти і тепер треба знову виділяти на те ж саме? Ні, на те ж саме нічого не буде виділятися, але зміниться сам проєкт. Туди додасться роботи з внутрішнього внутрішнього ремонту. І поки що ми зупинили роботи з ремонту даху, відмостки, і вони будуть перенесені на наступний, скажімо так, на терміни, і будуть розбиті на черги, і вони будуть присутні на наступні черги, на останні. Моя особиста думка, що сьогодні насправді нас потрібно зробити, і це я передав Департаменту енергоефективності і депутатам міської ради, моя позиція проста. Ми можемо виділяти мільйони коштів на модернізацію окремих шкіл, термомодернізацію, але, на мою думку, цьому немає економічного, скажімо так, сенсу. Якщо ми виділяємо 40 мільйонів гривень на модернізацію школи, то ці 40 мільйонів гривень не окупляться за наступні 20 років. А якщо ми кажемо про наступні 20 років, то цю школу треба буде зносити і будувати нову. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно розбити ті великі проекти на більш маленькі і замінити, як мінімум, у всіх школах вікна, поміняти систему опалення, для того, щоб дітям було тепло і ми могли зберігати енергію, не витрачати кошти на вітер. Коли підписують договори з проєктувальниками або з підрядниками, чи передбачена якась відповідальність за невиконання робіт? Тому що в нас є ситуація зі спортивною школою «Надія», є ситуація з травмпунктом, який до Дня міста, очевидно, не буде готовий. І все через підрядника, який щось не виконує. Чи є якась відповідальність? Звичайно, є відповідальність, вона вказується у договорі. Що стосується травмпункту, то тут є в нас компанія, вона називається «Антаресбуд», але і вона дуже повільно це все робить, дуже мало людей задіяні на будівництві. Але насправді тут є і вина директора цієї лікарні, головного лікаря, бо коли він підписував цей договір, він його підписав до кінця 2019 року. Тобто сьогодні фактично юридичних підстав для того, щоб визнавати невиконання робіт цією підрядною організацією, в нас немає. Тобто підписав на 4 роки, ось вони і будують 4 роки. Їм вигідно це, бо насправді зі зростанням мінімальної заробітної плати вони мають законні підстави на те, щоб йти в коригування з кошторисної документації і отримувати ще більше коштів на цей об'єкт. Це стосується і багатьох інших об'єктів. Моя позиція така, що нам сьогодні потрібно закрити всі проекти, які ми розпочали. І після цього проводити, ну скажімо так, у нас є там чорний список, скласти собі, його не можна скласти, бо це антимонопольне законодавство нам забороняє це робити, але ми повинні на всіх, хто порушує договірні умови, подавати в суд, вигравати, і вважаю, що умовами у будь-яких інших тендерах повинна бути відсутність судових тяжб з міською радою для того, щоб подібні компанії, які починають роботи, бросають їх, беруть передплату, потім зникають, щоб вони взагалі не працювали в місті Миколаєві. Більш того, нам нічого не забороняє, мені особисто, на себе на сторінці, я планую зробити в кінці цього року, такий антирейтинг компаній, які брали, вигравали тендери в одній ціні, а сьогодні нам запропонують іншу ціну, бо вони там збільшились матеріали чи що ще, бо вони розтягують. І навпаки, є компанії, які роблять гарну свою роботу, виграють тендер і ще залишаються кошти додаткові. У нас є такі приклади. На відкритті «Сині роки» скульптури на 8-му Беричалі ви сказали, що наступний рік для вас і для міста буде роком освіти і доріг. Тобто у ці дві галузі ви плануєте вкладати найбільше коштів. Щодо доріг, чи маєте ви якусь інтерактивну чи будь-яку іншу карту Миколаєва, де у вас показано, що на якійсь вулиці дороги ніколи і не було асфальту, а на якійсь вулиці ще вона більш-менш нормальна? Тобто як ви пріоритети встановлюєте, яку ми дорогу будуємо? Чи це тільки центр, як буває часто, чи все ж таки околиці теж будуть охоплені ось цими ремонтними роботами? Моя позиція така, що Миколаїв дуже велике місто. Насправді, воно велике територіально. Якщо взяти Одесу і порівняти її з Миколаєвом, то в Одесі бюджет розвиток в 1,5 рази більше, ніж в Миколаєва, мабуть, і в 2. А територія Одеси на 100 квадратних кілометрів менше, ніж в Миколаєві. Тобто Одеса розташована компактніше за Миколаїв. Це означає, що в Миколаєві дуже велика кількість приватного сектору. Моя позиція така, що жителі приватного сектору усе життя, як вони почали жити і побудували свої будинки, постійно недоотримували тієї уваги, яку повинна була давати міська влада. Починаючи з 2016 року, як я став міським головою, ми побудували доріг в приватному секторі в декілька разів більше, ніж за попередні 30 років. Хочу сказати, що в нас корабельний район, якщо ми будемо працювати в такому темпі, то його за 3 роки, за 5 років максимум, можна повністю все в приватному секторі закрити, всі питання. Це стосується і Інгульського, і Заводського, і Центрального району. На Центральному районі дуже велика кількість приватного сектору, який не асфальтований. Тому, насправді, гроші в нас, вони корелюються і для магістральних доріг, і для доріг приватного сектору, і для доріг внутрішньобудинкових, де є велика кількість платників податків, і де потрібно зробити елементарно внутрішньоквартальний проїзд біля 4-9 поверхівок. Оці люди, насправді, теж сплачують податки і мають можливість, щоб за ці податки їм зробили нормальну дорогу. Тому це все обговорюється, в тому числі і в депутатському корпусі, і з депутатами, і з главами районів, які знають свої, ну, скажімо, проблеми. Але коли я зустрічаюся з людьми, вони кажуть, 20 років оця яма тут стоїть. А я казав, ви написали хоч якусь, а ви що, не бачите цієї ями? Ні, ми не маємо всього цього бачачого ока, яке бачить всі ями в місті. Треба сказати, що в 2016-2017 році ми виділяли велику кількість грошей на ремонт магістральних вулиць. І було помітно гарний такий темп. Якщо б ми робили це і в 18-му, і в 19-му роках, то ми б сьогодні мали нормальні проїзні дороги в місті Миколаїв. Сьогодні ми маємо проблему. Дороги є проблемою номер 1 в місті Миколаєві за останніми опитуваннями. Тож у нас є план щодо ремонту і поточного, і капітального, і доріг магістрального значення, і приватного сектору, і внутрішньоквартальних проїздів. Щодо освіти, на які проекти йтимуть кошти? Куди саме їх виділяти? Ви знаєте, сьогодні, якщо сісти і порахувати, то в нас десь біля 120-150 мільйонів – це проекти, які вже розпочаті, яким потрібно в наступному році виділити кошти, і ми можемо їх закінчити. Окрім того, в нас є показники по ЗНО. Дехто каже про те, що у нас дуже погані вчителі, чи погана система освіти, чи ще щось. Насправді, для того, щоб людина нормально здала хімію чи фізику, їй потрібно не лише показувати картинки в кабінеті, на екрані або в книжці. Учням потрібно показати, дати можливість взяти участь у дослідах, потрібно дати роздатковий матеріал і так далі. На нашій муніципальній раді ми це обговорили з представниками шкіл, і ми будемо пропонувати, в тому числі, окрім ремонтів, придбання лінгвістичних кабінетів, придбання кабінетів хімії, фізики, а також в деякі школи будемо міняти системи водопостачання. Бо діти, окрім того, що вони там навчаються, вони ще там п'ють воду і просто знаходяться і наражають себе на небезпеку. Тому ми будемо робити це питання. Більш того, ми хочемо в наступному році ще і зробити такий пілотний проект щодо охорони для кожної школи, зробити охорону і відеоспостереження. Ці всі проекти будуть найближчим часом представлені депутатському корпусу, аби їх включити в бюджет 2020 року. Тобто освіта і дороги є пріоритетами на наступний 2020 рік. І я сподіваюся на підтримку депутатського корпусу і громади, що нас у цьому підтримують виконавчу владу. Якщо ми вже заговорили про дороги, нові автобуси їздять в Миколаєві, мешканці міста ними задоволені, але на маршрутах лише 15 автобусів. Коли інші вийдуть? І ви говорили, що плануєте запустити нові тролейбуси в Миколаєві. На якій стадії цей проєкт? Ви знаєте, у нас декілька є проблем в місті Миколаєві, які вони є хронічними, і багато років вони не вирішувалися. В тому числі це після доріг це, насправді, проблема номер 2 – це громадський транспорт. Бо люди кожного дня користуються цим транспортом, і кожного дня вони стикаються з тим, що там десь нахабні водії, десь якість цього транспорту дуже погана. Ну і в цьому напрямку у нас проведена робота. Буквально сьогодні я отримав від представників компанії А+С фінальну версію плану сталої міської мобільності міста Миколаєва. Це така велика робота, під час якої проведено дослідження з автоінфраструктури, з пішохідної інфраструктури, з велоінфраструктури, надані рекомендації і навіть широко розроблені плани щодо нових маршрутів, які допоможуть нам, скажімо так, оптимізувати рух громадського транспорту. Насправді, ми придбали 23 автобуси в лізинг. Це особисто мені коштувало дуже велику кількість сивого волосся. Якщо б ми займалися цим і мене трошки, як то кажуть, дослухалися, то це питання в нас би було б вирішено ще там 2 роки тому. Цей проєкт продовжується. Ми далі продовжуємо працювати з Європейським інвестиційним банком щодо придбання додаткових одиниць автобусів. У нас є проблема з автобусами. В першу чергу це територія, бо насправді сьогодні в нас автобуси знаходяться, підприємства немає своєї території, і вони знаходяться на території іншого комунального підприємства. За час незалежності все, що можна було, всі АТП і так далі були розпродані, приватизовані і так далі. Друга проблема – це відсутність водіїв, які готові працювати. Тобто є люди, які вважають, що зарплата там 10 тисяч гривень – це недостатньо для того, щоб йти працювати водієм. І вони велика кількість роз'їхалась. У нас сьогодні насправді є проблема з тим, щоб 5 автобусів, на них найняти людей. Більш того, декілька людей вже звільнилося з різних причин. Ми повинні розуміти, що буде така плинність кадрів. Тому сьогодні наше підприємство «Миколаїв Електротранс» отримало ліцензію на навчання. І ми сподіваємося, що окрім тих людей, яких ми шукаємо і випускаємо нові автобуси, ми ще будемо навчати людей і передавати їм автобуси на керування. Тобто поки що тільки у водіях проблема, що ці 5 автобусів не вийшли? Жодних інших проблем. Там я чув про те, що там хтось зняли з них акумулятори і не можуть поставити. Насправді, коли вони стояли на базі, то не догледіло підприємство, яке здійснює охорону, але буквально за тиждень вони придбали всі нові акумулятори з тими ж характеристиками і поставили їх за власний кошт, бо вони не догледіли. Вони поставили їх, і вони сьогодні маються на місці. Єдина проблема – це відсутність водіїв. Водії – це не роботи, вони за трудовим законодавством повинні працювати час, деякі, і повинні відпочивати, тому щоб не наражати на небезпеку пасажирів. Це питання в нас теж стоїть дуже гостро. Ми зараз займаємося із навчальними комбінатами. Дякую обласному центру зайнятості. Він допомагає нам в цьому питанні, в залученні водіїв для цього підприємства. І сподіваюся, що в нас це питання вже буде на таких промислових рейках. Чому? Бо в нас є наступний проєкт. Це проєкт Європейського банку реконструкції і розвитку, вартість якого складає 23 мільйони євро. З них 15 мільйонів – це будівництво, це покупка 60 одиниць тролейбусної техніки, 40 одиниць – це звичайні тролейбуси, низькополі з низькою підлогою, і 20 – це нові тролейбуси з автономним ходом. Тобто ми плануємо зробити, і я вже про це казав, і до кінця року сподіваюся на те, що вийде проєкт з експертизи, ми хочемо запустити електротранспорт в Корабельний район. Вже сьогодні розробляється проєктно-кошторисна документація на ланку тролейбусу від автовокзалу до кільця на зупинці Жукова. І після цього тролейбуси з автономним ходом зможуть скидати свої так звані роги, і зможуть їхати до Ліцинівки чи до заводу «Океан». Це насправді велика робота. Ми знаходимося на фінальній стадії з підготовлення документів і очікуємо на результат по проходженню кредитного комітету. З дня на день ми отримуємо цю інформацію, чи прийшов кредитний комітет ЄБРР, і що далі ми повинні робити. Я дуже сподіваюся на підтримку депутатів. Коли ми отримаємо позитивне рішення від кредитного комітету ЄБРР, ми обов'язково винесемо на сесію це питання. Я сподіваюся на підтримку депутатів. І ми можемо розраховувати, що в наступному році 60 нових тролейбусів будуть їхати по місту Миколаєву. Більш того, додатково ще 1 мільйон буде виділено євро на реконструкцію нашого депо, і 7 мільйонів євро буде виділено на реконструкцію тягових підстанцій, бо зміна кількості транспорту і його якості буде позначитися на нових, ну скажімо так, на новій інфраструктурі, яку ми повинні теж добудувати. Тобто, якщо з проєктом все буде добре, депутати все підтримують, то вже за рік Миколаїв отримає комфортний... А мабуть, що на початку наступного року. Бо насправді, окрім того, що ми можемо пройти кредитний комітет, об'явити закупку, знайти переможця. Ці тролейбуси – це не цукерки, це не якийсь там штучний товар, який можна придбати, його взяти зі складу. Це те, що виробляється під конкретного замовника. Тому потрібно буде час, аби виготовити цих 60 тролейбусів і поставити їх нам на наші дороги. Тим не менш, ми сьогодні вже зараз займаємося тим, що готуємо фахівців, водіїв, для того, щоб вони могли працювати на цих тролейбусах. Прокоментуйте, будь ласка, вашу вимогу звільнити заступника директора департаменту архітектури Олександра Нефьодова, який дозволив розмістити торгівельні кіоски на тротуарі. Чому лише зараз ви вирішили, що час йому звільнятися? Адже це не перше його якесь скандальне рішення, і якщо, мовно кажучи, загуглити його ім'я, то є статті журналістів про його рішення ще 2015 року, де він щось незаконно виконував якісь свої обов'язки. Ви знаєте, насправді за ним були деякі проблемні питання. Вже, як то кажуть, велика проблема знайти спеціалістів, які готові працювати особливо в, ну, скажімо так, в архітектурі, в таких неприкладних, ну, скажімо так, сферах. І мене вже це просто, ну, дістало. Це вже з мого боку це виглядає, на мене це виглядає вже як таке, ну, знаєте, умисне причинення репутації міської влади негативних рис. Бо коли ми йдемо, я там зустрічаюсь в Корабельному районі з організацією там «Клуб жінок Корабельного району», ми з ними спілкуємося, вони кажуть, ми тут збираємося, і тут ще з радянських часів ніколи не було цього, це дуже напружений такий пішохідна зона, от з цього боку вулиці, з іншого боку проспекту Богоявленського. Коли ми знаходимо кошти з головою адміністрації Корабельного району і робимо там красиву пішохідну зону, в Бруківці, все як треба, там зі з'їздами, всіми для маломобільних груп. І ми бачимо, що тільки ми зробили, от вони побачили, о, і туди впилили ці будки. І я бачу підпис заступника директора департаменту архітектури, але в мене немає ніяких слів для того, щоб описати все моє збурення з цього приводу. Я запропонував пану Нефьодову звільнитися самостійно. Дав йому можливість це зробити до минулої п'ятниці. Він цього не зробив. На сьогоднішній день я дав завдання доручення профільному заступнику Юрію Георгиевичу Андрієнко з питань землі і архітектури і транспорту, аби він відсторонив Нефьодова від виконання своїх обов'язків, провів всі необхідні процедури, і після службового розслідування по всім його фактам, будь ласка, якщо є достатньо фактів, щоб його звільнити, то звільняємо. Якщо ні, ну, не знаю, будемо пропонувати йому щось інше, або мені прийдеться його звільнити примусово. Заміна пану Нефьодову є? Я думаю, що є. Я думаю, що вже за цей час, поки він працював, поки ми працювали останні 3 роки з ним, 3,5 роки, що за цей час вже підросли люди в департаменті, які готові зайняти цю позицію. Новообраний «Слуга народу» Ігор Негулевський, коментуючи вашу діяльність, журналістам сказав, що не зовсім розуміє ваш вектор розвитку, напевно, ваше бачення розвитку міста. Ви, в свою чергу, планували зустрітися з «Слугами народу» від Миколаєва, щоб домовитися, як вирішувати проблеми міста. Коли планується зустріч, можливо, у вас вже є якісь домовленості? Насправді, почувши пана Негулевського, я розумію, що він не розуміє мого вектору, бо він, так і як багато людей в місті Миколаєві, дізнаються про вектори чи про дії міського голови чи міської влади з засобів масової інформації, на яких, справді, більшість з яких цікавить не якісь гарні зміни, там, транспортні стратегії, купівля транспорту та щось, а цікавлять жарені факти, там, вбивства, чи якісь корупційні схеми, чи там ще щось. Це добре. Рейтинги вирішують. Рейтинги вирішують все, ви праві. Тому я думаю, що ми, по-перше, ми з ним не знайомі і один одного не бачили жодного разу. Я його бачив в інтернеті, він мене бачив в інтернеті. Я думаю, після інаугурації наших депутатів Миколаївської області я вже, як це озвучив вже декілька разів в публічній площині, ми зустрінемося ось за цим столом. Я запрошу їх, вип'ємо кави, чаю і поспілкуємося про нагальні проблеми, про які потрібно думати вже сьогодні для області, аби вони могли лягти в бюджет 2020 року державний. Ви знаєте, що цього року ми отримали кошти. Це була дуже велика робота в минулому році. Ми з державного бюджету вперше отримали таку велику субвенцію – 35 мільйонів. 20 мільйонів на будівництво дюкера в Варварівці, 10 на закінчення будівництва поля центрального стадіона і 5 мільйонів на початок будівництва дитячого садку в мікрорайоні Північний. І я вважаю, що Миколаїв – це місто, яке сплачує дуже велику кількість податків. Це місто підприємців і виробників товарів, які заслуговують на те, щоб держава більше допомагала державними коштами. У нас є проекти, які просто необхідно нам фінансувати. Це і дороги державного значення, які проходять через місто в тому числі. Я маю на увазі проспект Героїв України, Нікольську, Пушкінську, Великоморську, Одеське шосе, Веселинівське шосе. Кожен з нас виїжджає, коли на сторону Одеси. Ми відчуваємо на собі, що служба автомобільних доріг переживає за це питання, але не має достатнього фінансування, як вони написали в листі до мене. Тому це питання також планується підняти. Планується підняти питання щодо ремонту нашого Варварівського мосту. Сьогодні було підписання договору з китайсько-польсько-українською компанією, яка планує зробити проєктно-кошторисну документацію і закінчити її в квітні наступного року. Це означає, що вже сьогодні можна на наступний рік закладати кошти під цей проєкт, що коли він вийде там з експертизи і з усіма необхідними погодженнями, що ми зможемо використати мільйонів 500 на те, щоб його поремонтувати. Ну і ще багато цікавих проєктів, які ми хочемо поспілкуватися з депутатами, які стосуються не лише міста Миколаєва, але й області взагалі. Бо деякі об'єкти, які знаходяться в місті, вони обслуговують в тому числі і жителі області. Я вважаю, що це питання обласного онкологічного диспансеру, це питання, які стосуються, у нас в Миколаївській області немає ангіографу. Тобто люди, які наражені на безпеку отримати інсульт, вони не мають обладнання в місті Миколаєві, яке може допомогти з цією проблемою поборотися. І інші питання, я думаю, ми зможемо обговорити і виробити такий, ну скажімо так, вектор, коли миколаївські нардепи будуть лобіювати не лише питання свого округу, а питання області. Я вважаю, вони повинні стати командою, ми готові долучитися всіми своїми ресурсами міста для того, щоб їх забезпечити. Питання законопроєктів, питання відрахування портових зборів або питання фінансування наших портів, нашої дорожньої і підземної інфраструктури. Всі ці питання потрібно обговорити, надати, ну скажімо так, якісь питання для них, щоб вони опрацювали, і ми готові зі свого боку технічну документацію готувати. Наостанок розкажіть нам, на якій стадії відбувається реконструкція площі Соборної. День міста не за горами. Ви говорили, що на День міста її відкриють і все буде добре, і містяни зможуть вже там гуляти. Ну, справа в тому, що ми трошки затягнули з фінансуванням цієї площі. І така вона, як вона повинна бути в фінальному варіанті, вона до Дня міста не буде. Це означає, що вона буде відкрита. Для того, щоб ми провели концерт. Ви знаєте, що всі концерти в місті Миколаєві проводяться у нас або на Інгульському узвозі, або на Соборній площі. Ну, День міста він зазвичай відмічається на Соборній площі. Соборна площа буде відкрита, але не буде працювати фонтани, бо обладнання прийде лише на початку жовтня. І не буде стовпів освітлення, які також везуть із-за кордону, і вони також не розтоможені, чи немає можливості. Вуличні меблі або дерева? Вуличні меблі і дерева, також підземні розетки, які повинні бути виїжджати з землі, щоб підключати для них системи освітлення чи підключення електроенергії до якихось об'єктів, котрі можна розміщати на Соборній. Вони всі будуть, я думаю, що десь всередині жовтня, до кінця жовтня. Більш того, і ці дерева ми не хочемо зараз в жару навіть їх виставляти, насправді не будуть зробити, їм потрібно буде зробити такий адаптаційний період. Де вони будуть стояти в цей період? Вони будуть стояти вже в жовтні, вони будуть стояти, я думаю, на площі. А адаптаційний період, де вони будуть зберігатися? А це якраз і є осінь, період заходу в зиму, бо насправді спека сьогодні, вона знищує наші дерева. В тому числі, буквально сьогодні ми знали, що в парку Лісковий разом з Академією лідерства були висаджені дерева, але частина з них померла, бо не прийнялася. Але частина дерев прийнялася. Ми думаємо, ми поки що ми продовжуємо їх поливати, вони можуть, нам сказали, що вони ще можуть деякі з них по весні прийнятися, але така спека, ну, тобто висадка дерев навесні, вона знищує можливість, ну, зменшує можливість того, що дерева приживуться в місті Миколаєві. Тим більше, журналісти сказали, що ті дерева не поливали. Чи це правда? Чи їх поливали? Це неправда, бо з тих дерев повиростали листя. Є насправді проблема в тому, що ці дерева були посаджені не з комом землі, а вони висаджувались без кома. Але, ну, частина з них прийнялася, частина з них не прийнялася. Для того, щоб казати про те, що не поливали, це легше за все зробити, але для цього потрібно спостерігати за цими деревами, коли їх поливали, коли не поливали. Раніше на День міста вручали, присвоювали звання «Почесний городянин». Але кілька років це звання нікому не присвоювали. Чи в цьому році ви збираєтеся відродити цю традицію? Здається, вже 5 чи 6 років така традиція в нас була порушена у зв'язку зі смертю міського голови Чайки, потім секретаря міськради Коренюгіна, потім такий короткий термін міського голови Гранатурова, і за міського голови Сєнкевича також депутати не мають спільного бачення. Але за 3,5-4 роки, які ми пропрацювали разом, мені здається, ми вже виробили якісь такі, ну, скажімо, загальне бачення цього проєкту. Я думаю, що 5 чи 6, там, скільки ми маємо можливість дати почесних громадян в місті Миколаєві, будуть дані. В тому числі і людям, яких вже сьогодні немає. Тобто це люди, які за ці 6 років їх серце перестало битися, але вони є насправді почесними громадянами міста Миколаєва. І місто повинно їх пам'ятати і шанувати їх пам'ять. Тобто цього року відзнаку такого… Я дуже сподіваюся, що в нас на такій урочистій сесії, яка відбудеться запланована на 10 вересня, ми зробимо це і визнаємо почесних громадян голосуванням міської ради. Час нашої розмови вичерпався. Я вам дякую за розмову і сподіваюся, що найближчим часом ми з вами знову зустрінемося. Я впевнений в цьому. До нових зустрічей. Це була програма «Діалог», і сьогодні ми говорили з миколаївським міським головою Олександром Сєнкевичем.